Сьогодні разом із автоцентром «Україна Плюс» познайомимося із новинками автомобілів «Субару» та «Шкода». Зустрічайте в Україні. Готовий для подорожі та розваг. Стильний міський кросовер Subaru XV з 17 липня в офіційній мережі дилерів Subaru. Українські шанувальники Subaru можуть придбати новинку раніше за усіх інших в Європі, де старт продажів заплановано на осінь. Завдяки поєднанню сучасного урбаністичного дизайну та грубої привабливості, і, звичайно, завдяки новим вражаючим функціям, він надихає на життя, про яке ви мріяли. Будь це нічна розвага в місті, спонтанний виїзд на вихідні, Subaru XV допоможе вам робити все, що вам подобається, зі смаком та комфортом. Кожен день може і буде повним веселих пригод. Вперше в Україні нова Subaru XV оснащена революційною системою безпеки Subaru EyeSight, яка отримала найвищі рейтинги у світових рейтингах безпеки. Новий Subaru XV – це перший автомобіль Subaru, розроблений на новій глобальній платформі Subaru Global Platform, яка розроблена, щоб зробити автомобілі безпечними, покращувати їх керованість та підвищити комфорт. А тепер більш детально про все та, звичайно, тест-драйв. Система EyeSight – ваша безпека на дорозі. Ця система бачить дорожню ситуацію та вміє реагувати на її зміни. Тому раптова зупинка автомобіля попереду не стане для Subaru XV несподіванкою. Він зможе самостійно зменшити швидкість та навіть екстрено загальмувати. А ще EyeSight попередить, якщо ви почнете з'їжджати зі свого ряду. Аварії краще попереджувати. Саме тому ми наділили Subaru XV очима системою EyeSight. Вона фактично вдивляється в дорогу, щоб заздалегідь побачити перешкоду. І неважливо, автомобіль це, пішохід чи велосипедист. Система розпізнає та зробить все, щоб уникнути зіткнення. Спочатку EyeSight подасть попереджувальні сигнали. Якщо ви проігноруєте їх, то система пригальмує. Або навіть екстрено зупинить авто, щоб уникнути ДТП. А ще EyeSight слідкує за дотриманням рядності руху. Так, якщо ви почнете наближатися до краю розмітки або вихиляти дорогою на швидкості більше 60 км за годину, то почуєте сигнал попередження. Її робота базується на інформації, що надходить зі стереокамери, розташованої за лобовим склом у салоні. Об'єктиви стереокамери розташовані на віддаленні від лобового скла, щоб не було спотворення картинки. Багатофункціональний дисплей під лобовим склом дуже наочно показує роботу систем превентивної безпеки. Промалювання абсолютно точне, навіть показчики поворотів і стоп-сигнали загоряються. Система спочатку попереджає про ризик зіткнення, потім застосовує перше гальмування, а в кінці застосовує вторинне. Стереокамера працює за принципом людських очей. Дальність дії стереокамери приблизно 110 метрів, але ось невисокі перешкоди поблизу авто вона не бачить. Водієві достатньо вибрати швидкість і задати дистанцію, а ось за виконання цих завдань нова машина стежить самостійно і робить це відмінно. Сподобалися і оригінальні можливості. Так, якщо машина попереду починає рух, а ви спите, то Subaru XV попереджає про це. Лунає звуковий сигнал, а на щитку приладів з'являється відповідний напис. Global Platform Subaru – витвір інженерного мистецтва. Ми працювали над новою платформою декілька років. Кузов Subaru XV став ще жорсткішим – на цілих 70% у порівнянні із попередником. Ви отримаєте більше задоволення від поїздок, адже управління Subaru XV стало більш плавним та комфортним. Машина стала слухнянішою. А ще ми зменшили рівень шуму та вібрацій, навіть від неідеальних вітчизняних доріг. Окрему увагу варто приділити модернізації нижньої частини автомобілю. Немає жодних деталей, які б вип'ячувалися та заважали авто проходити найскладніші траси. Майже повністю знижено рівень шуму під час руху у колісних арках за допомогою спеціальних матеріалів, на що, до речі, жалілися володарі попередніх моделей. Під нижчим використовують пластикові накладки, і навіть скляні елементи кузова тепер кріпляться інакше, що зменшує аеродинамічні шуми.
На будь-яких дорогах я відчуваю себе впевнено, також завдяки кліренсу у 220 мм. А таким показникам інші позашляховики позаздрять. Спільними зусиллями і ухил кузова зменшили на 50%, а впровадження системи активного управління тягою позитивно позначилося на поведінці машини у поворотах. Правда, як відчути її роботу? Ти просто повертаєш кермо, а Subaru хвацько проходить повороти. Ходова тихо і легко відпрацьовує навіть значні ями. З не меншою впевненістю машина поводиться на ґрунтових і лісових доріжках, де підвіска м'яко приймає і поглинає абсолютно всі нерівності. Все це, а також зменшена вага елементів шасі, нові точки кріплення підвісок і двигуна дозволило вдвічі скоротити вібрації на кузові і підвищити точність управління. Позитивну роль у цьому зіграли по-новому закріплений стабілізатор поперечної стійкості, переналаштований підсилювач керма і те, що велика частина доробок кузова торкнулася підлоги та порогів. Технології впевненого руху. Серце нового Subaru XV – горизонтально-опозитний двигун «Боксер». Поршні у ньому рухаються назустріч один одному. Ці двигуни довговічніші, ніж інші, та забезпечують кращу поперечну стійкість. Близько 80% деталей горизонтально-опозитного двигуна Subaru Boxer із безпосереднім оприскуванням повністю перероблені. Новий мотор на 12 кг легше і на 6 кінських сил могутніше. З варіатором, як і раніше, використовується повний привід з активним розподілом крутного моменту. Штатний розподіл тяги по осях – 60% вперед і 40% назад. Дві кнопки біля важіля коробки передач – включення позашляхового режиму X-Mode. В ньому ж активується і система автоматичного спуску ізгори, і системи утримання при початку руху на підйори. Це дозволяє легко стартувати із місця навіть на розмитих та слизьких ділянках. Любов з першого погляду до вашого Subaru. Ви одразу зрозумієте, що він той самий, бо він виглядає на всі 100% будь-де. Хоч у лабіринтах міських вулиць, хоч на золотавому піску пляжів, хоч у безкраїх горах. Головне, візьміть із собою фотоапарат, бо новий Subaru XV вартий кількох нових фото. Практичний та сучасний дизайн Subaru XV у кожній деталі. Пластикові чорні елементи в районі передніх протитуманних фар тепер більші та практичніші. Вони повністю закривають нижні кути бампера і є змінними, що дозволяє змінити їх при пошкодженні. Контрастна решітка радіатора виглядає більш спортивно і здорово поєднується із чорними корпусами нових повністю світлодіодних фар. Вони виконані у стилі яструбиного ока і підкреслені фірмовими LED-ходовими вогнями. Фари світлодіодні у всіх комплектаціях. Вони вміють самостійно перемикатися між ближнім і дальнім світлом і повертатися слідом за кермом у поворотах. А ось накладки на колісних арках складної форми якраз і підкреслюють спорідненість нового авто з Subaru XV минулого покоління. Новий XV виріс у довжину на 15 мм, але по колісній базі вдвічі більше – на цілих 30 мм. Повністю перероблений інтер'єр. Помаранчева стрічка і раніше бігла по керму, сидінням тощо. Тепер вона проходить і по торпедо, підкреслюючи його цікаву форму. Конструкція крісел і обивка нові, але сидиш у них зі знайомими зручностями – глибоко і з хорошою підтримкою ніг. На відміну від екстер'єру, всередині нова Subaru XV змінилася кардинально. Торпеда виглядає цікавіше за рахунок більш складного рельєфу, багатшою завдяки матеріалам обробки і сучасніше при використанні популярних нині опцій. Оглядовість хороша. У машині можна налаштувати точку Wi-Fi, стандартний протокол Bluetooth працює без нарікань. У всякому разі всі абоненти відмітили чистий і чіткий звук під час розмови. А штатні для Subaru XV програми Apple CarPlay і Android Auto дозволяють працювати з додатками і програмами зі смартфонів. Працювати зі смартфонами, навігацією, телефоном, аудіосистемою набагато простіше за допомогою 8-дюймового сенсорного екрану на центральній консолі. До речі, у базовій версії 6,2 дюйми. Промалювання настільки точні, що видно всі процеси, що відбуваються з реальною машиною в реальний час. Ось замиготіли покажчик поворотів або аварійка, а ось нова Subaru XV встановила повний візуальний контроль над дорогою. Незважаючи на те, що новий Subaru XV разюче схожий на свого попередника, це глобально новий автомобіль. І нарешті він пропонує нам прогресивне обладнання та свою систему превентивної безпеки. Енергоємна комфортна підвіска, чуйний силовий агрегат, значний кліренс і на подив просторий салон – те, що треба для наших умов.
В нашем автосалоне представлен весь модельный ряд популярных кроссоверов Subaru, таких как Outback, Forester и XV. Также к столетию бренда Subaru представлены лимитированные комплектации Forester и Outback. Приглашаем вас пройти тест-драйв абсолютно нового Subaru XV. Ще одна новинка, з якою знайомимося наразі – нова Шкода Октавія 2017. Отже, шість основних причин, чому саме оновлена Шкода Октавія. Точність в деталях. Зовнішній вигляд Шкода Октавія відпрацьований до найменших деталей. Екстер'єр безпосередньо відображає сучасну мову дизайну, що називається богемським кришталем та давніми традиціями чеських скляних виробників. Збалансовані пропорції, чіткі грані, взаємодія світла і тіні – все це створює природне, красиве і захоплююче враження від автомобіля. Нова решітка радіатора в поєднанні з чотирма світлодіодними фарами головної оптики, а також передній бампер і протитуманні фари, додані алюмінієві диски з розмірами від 16 до 18 дюймів. Абсолютний комфорт, просторий інтер'єр та зручні сидіння гарантують приємне кермування. Шкода Октавія пропонує безліч можливостей насолоджуватися поїздкою ще більше. На додаток до електричних регульованих передніх сидінь і адаптивної підвіски з вибором режимів руху комфорт, спорт та нормал також пропонується рульове управління з підігрівом, яке буде вам до вподоби у холодну пору року. В інтер'єрі використані нові матеріали обробки, що лише додає автомобілю солідності і презентабельності. У салоні нової Шкода Октавія замінена форма центрального тунелю, а екран бортового комп'ютера тепер кольоровий. Кнопки на центральній консолі замінені сенсорними клавішами. У список опцій доданий Wi-Fi, подвійний парктронік, панорамний люк із електроприводом, система визначення фізичного стану водія, автоматичне керування дальнім світлом фар. Місця для всього, що потрібно для транспортування. Якщо говорити про величезний простір, одразу ж прийде на думку Шкода Октавія. Не так багато компактних автомобілів здатні запропонувати довшу кабіну, більше місця для колін у задньому ряду і багато місця від сидінь до стелі спереду і ззаду. Об'єм багажного відділення складає 590 літрів, збільшуючись до 1580 літрів, якщо скласти задні сидіння. Ідіть у ногу з часом і залишайтеся завжди на зв'язку. Оновлена Шкода Октавія пропонує сучасні способи підключення смартфона до автомобіля. Шкода Connect забезпечує комфортне керування, тим самим надає постійний зв'язок між вами та автомобілем. Завдяки інформаційному і розважальному онлайновому сервісу навігаційна система завжди працює з найновішими даними, допомагаючи вам безпечно та своєчасно дістатися до місця призначення. Система представлена новим сенсорним дисплеєм мультимедіа з діагоналлю 9,2 дюйми, здатна синхронізуватися практично з усіма сучасними смартфонами та іншими гаджетами. Шкода Октавія стала більш сучасним автомобілем і залишилася при цьому впізнаваною. Це стосується не тільки зовнішності, але й інтер'єру, що відрізняється стриманістю, практичністю і хорошими матеріалами обробки. Наше спілкування з вами не припиняється навіть після того, як ви придбали автомобіль. Ми завжди раді його обслуговуванню після продажу. Саме для цього у нашому салоні відкрита одна із найбільших сервісних станцій у регіоні. Пропускна здатність станції – 50 автомобілів на день, а це означає, що ваш автомобіль буде прийнятий без черги. На станції використовується новітнє устаткування останнього покоління, яке поставляється кращими європейськими виробниками. Всегда рады видеть вас в официальном сервисном центре «Шкода» по дороге в аэропорт, где на протяжении всего лета действует специальное предложение на сервисное обслуживание и скидки на запчасти. Сейчас при прохождении планового технического обслуживания вы получаете скидку до 35% на оригинальные запчасти «Шкода» и 10% на сервисное обслуживание. Кроме этого, компания «Шкода» предлагает скидки на запчасти эконом-класса для применения на автомобиле свыше 5 лет. Запчасти эконом-класса получили большую популярность по всей Европе. При неизменном качестве «Шкода» и более низкой цене на данный момент у нас действуют на них еще специальные скидки.
Во время ремонта вашего автомобиля вы можете с удобством разместиться в прохладной зоне ожидания, посмотреть телевизор и выпить чашечку кофе. І головне, пам'ятайте, автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування.